Дивіться у випуску. У Золотоноші померла півторарічна дитина. Хто вбивця? Пинав, ще як вони там на квартирі, то я не один раз заступався. Вона чи до нього підійде, чи що, то він міг то ногою штурхувати. Недешевий плід. На черкаських ринках рекордно зросли ціни на яблука. Ціна буде дуже висока на яблуко. Те, що де в людей немає, хранить. Черкаські аграрії роблять ставку на волоські горіхи. Вирощування саджанців грецького гріху вважається одним із самих складних процесів. Сьогодні в світі відзначають День захисту тварин. Допомагають нам, і школи допомагають, і люди перераховують гроші, теж допомагають, і привозять, буває, люди. До вашої уваги ЧСН. Добрий вечір. Моторошна трагедія на Золотоніщині. Вночі відчим до смерті забив півторарічну дитину, коли її мати пішла гуляти. Через місяць жінку мали позбавити батьківських прав, бо там морила дитину голодом. Про нелюдські умови, в яких жила дитина, знали і соцслужби, і родичі. Утім, трагедії не запобігли. У цьому будинку Карина залишила півторарічну доньку зі своїм співмешканцем. Коли дівчинка почала плакати, заспокоював її чоловік силою. Час ночі був. Дитина криком несамовитим кричала, а він одливав її водою. Це ось сусід бачив. Положительного нічого про нього ніхто не скаже. Погано виховували. Думаю, що я знаю, що погано виховували. Да. Ну погана сім'я була. А коли вже чоловік побачив, що дитина не дихає, злякався і викликав швидку. Люди розказують, що він її бив і все всередині от розривів. В общем, кровоізліяння получилося. Вже дівчата казали на скорі, що приїхали, ми тільки вже заключили, в общем, смерть. Що з дитиною може статись біда, знали і бабуся, і біологічний батько дитини Ростислав. Пинав, ще як вони там на квартирі, то я не один раз заступався, вона чи до нього підійде, чи що, то він міг то ногою штурхувати. Вона за дитиною не дуже дивилась, я на неї не один раз кричав, їй було леньке приготувати малі їсти. Вона воду з цим сахаром розбавляла в бутилочку і давала їсти. Біологічний батько з бабусею вже півроку намагались через суд забрати маленьку Мирославу від горе матері та відчима. Проте зробити це їм не вдалося. Карина за документами рахується матір'ю-одиначкою. Пропонувалося родині поїхати у Київ здати аналізи ДНК. І якщо б такі аналізи було зроблено, були б проведені усі процедури про передачу дитиною батькові біологічному. Але цього зроблено не було. Поспілкуватися з мамою загиблої дитини Кариною не змогли. Вдома її не було. Вдалося додзвонитися до її матері. Я вдома, я нахожуся в сестрі. А коли ви вдома будете? Відчима відразу після інциденту затримали. Було з'ясовано процес спілкування з співмешканцем матері потерпілої. Він дійсно вдарив дівчинку, але вона почала почувати себе погано. Він викликав її швидку, але на момент приїзду швидкої дівчинка вже була мертва. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження, це частина 2 статті 115 Кримінального кодексу України умисне вбивство, проводяться відповідні слідчі дії. За вбивство півторарічної дитини йому загрожує довічне позбавлення волі. Хіба це життя для мене, а тепер же внучку отаку поховати? Покарання для нього по житті, щоб він оттуда не вийшов. І так само і для неї, то що як мати вона не дуже хороша мати. Яна Лимаренко, Максим Шевченко, Черкаська служба новин. І до інших тем. На черкаських ринках рекордно зросли ціни на яблука. Гуртова ціна за кілограм від 8 до 12 гривень, роздрібна від 12 до 20 гривень. Таку ціну приватні підприємці обстоюють низкою вагомих причин. Тож чому українські яблука тепер коштують, як імпортні банани, дізнавались наші кореспонденти. От Лігольку 12, чемпіон 12, такого качества. Почти 15 яблук. А завана? Зелено теж 15. Приготувати запашну яблучну шарлотку цій осені не всім по кишені. Нині на центральному ринку обласного центру просять від 12 до 20 гривень за кілограм українських яблук та до 30 гривень за кілограм польських. Черкащанка Ніна Волошина з огляду на ціну може дозволити собі лише кіло яблук для малечі.
перед фактом нас ставлять і купляємо те, що є. Так як є дитина в сім'ї, то ціна – питання. Тому, звісно, хотілося б дешевше, але що робити? Пенсіонерка Любов Никифорівна розповідає, через здорожчання цього фрукту цьогоріч не заготовлятиме яблучне повидло на зиму. Тільки для їжі, тільки для їжі. Буде так купувати чи ні? Буду, а як же. Якщо дадуть 5 кілограм подешевле, то, звісно, візьму. Но ніхто нам не дає. Він дуже високий, звісно, для пенсіонерів. Тому що пенсія мала, а яблучок хочеться. Приватний підприємець Сергій Стороженко зауважує, порівняно з минулим роком яблука справді здорожчали в півтора рази. Чоловік пояснює, така ситуація виникла через неврожай, відсутність складів для зберігання та підвищення цін на паливо. Ціна буде дуже висока на яблуко, те, що де в людей немає хранити, хто не в змозі, хранить його в холодильнику, відпускає прямо з саду. Коє холодильники всі закладають, тому що не урожай в Європі, в Польщі, в Германії, в Голландії. І в зв'язку з цим соки дуже дорогі. Продавці розповідають, тепер в них покупців значно менше. Менше сенсу, ніж минулого року, до сьогодні дуже навіть слабо. Да. Прогнозують, що взимку оптова ціна на яблука може зрости аж до 15 гривень, а восени навіть до 18. Зимою 15 гривень. Зараз відпускна ціна на супермаркеті від 10 до 14 гривень відпускають хороші хазяйства. Де яблуко гарне, таке без нічого. І ціна весною буде до 18-20 гривень весною в зв'язку з неурожаєм. Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Черкаська служба новин. Горіхове дерево дає людині не лише поживні ядра, попитом користуються шкаралупа, деревина і навіть листя. На Черкащині активно розвивається горіхівництво. У Вергунах Черкаського району у 5 теплицях росте 30 тисяч саджанців горіхів. Чому черкаські аграрії взялись вирощувати волоські – далі в сюжеті. Агроном Олексій Третьяков вважає, що горіхівництво – це інвестиція на тривалу перспективу. Створення одного гектару горіхового саду коштує 35-40 тисяч гривень. 80% коштів йде на закупівлю саджанців, тож головне – мати якісний посадковий матеріал, який у звичайних умовах виростити неможливо. Щоб, якщо вирощувати поле, таке кількість саджанців, яке поміщено в цій теплиці, це треба як мінімум десь почти пол гектара землі. Тут всього лише на 500-ках, тобто 10 разів скорочується площадя. Використовуються по другі сільськогосподарські культури, тому плюс ще один плюс цієї теплиці, що воно дає можливість буквально на місяць почати раніше вегетацію. Адже за кліматичними умовами наші землі ідеально підходять для вирощування горіхів. Ними засаджено 806 гектарів земель Черкащини, у тому числі 243 гектари – це промислові сади, які вже дають урожай. Основний постачальник саджанців горіхів – село Вергуни. Тут деревця вирощують у теплицях за новітніми технологіями. Кожна рослинка висаджена в контейнер, в який їм подається вода, поживні речовини. Тут створюється мікроклімат, тобто всі умови на першому етапі життя, так звані тепличні, для того, щоб рослина могла набрати силу, зміцніти і піти вверх. Взагалі приживаємо саджанців горіха після щеплення дуже низька. І вирощування саджанців грецького горіху вважається одним із складних процесів. Горіхівництво – виробництво безвідходне. Попитом користується усе – і ядро, і шкарлупа, і деревина, і навіть листя. За кордоном з них виготовляють витяжки, консервації, роблять брекети і використовують як альтернативне паливо. Втім, на Черкащині за вирощування горіхових садів береться мало сільгоспвиробників. Виробництво горіхів, воно досить тривале у отриманні кінцевого результату. Тобто, якщо посадити сьогодні деревце горіха, то необхідно чекати на те, що перші плоди будуть через 7-8 років. І тому, звичайно, це не дуже поширено у підприємствах, які вкладають кошти і хочуть отримати відповідний прибуток. А от у приватному секторі, де ростуть горіхи, вони, звичайно, більш поширені. Україна посідає третє місце у світі за валовим збором горіхів. І перше місце з їх експорту у Європу. Але попит на горіхи у світі набагато більший, ніж можливості виробників. Віталій Ністратенко, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Кращі твори світової класики «Танго» в новій інтерпретації представили черкаським слухачам солісти Національної філармонії України. Твори всесвітньо відомих Астора П'яццоли, Єжи Петербурзького та інших композиторів аранжував видатний український баяніст В'ячеслав Самофалов. Разом зі своїми колегами він представив їх у програмі «П'яццола і танго». Лауреат і дипломант багатьох міжнародних конкурсів, відомий баяніст В'ячеслав Самофалов у своєму здобутку має понад 250 обробок та аранжувань для різних за складом ансамблів. Все завдяки наполегливості, запевняє композитор, та власній впевненості. Комусь кажуть, більше не пиши. Людина перестає писати. А хтось нестухляний продовжує створювати те, що він створював вдома і не лише. Напевно, я із тих неслухняних, хто продовжив писати музику. Музика аргентинського композитора Астора П'яццола за його життя не була популярною. Тільки після смерті музиканта в 1992 році митця назвали засновником нового стилю танго. Всі кажуть, що музика П'яццоли на кожен день вже трішки себе зжила, але я вважаю, якщо взяти... Припустимо, мою зараз ідею таку, що не лише П'яццола, а всі, хто творив цю музику. А це і Родрігес, і Петербурзький, і Вільйольдо, Гардель. От разом з П'яццолою такі прізвища, які нам допоможуть всім згадати, що таке танго, і відчути його, можливо, в нашій аранжировці зовсім по-іншому. Саме П'яццола познайомив та об'єднав українських музикантів-однодумців, розповідає Марія Віхляєва. Ще декілька років тому вони готувалися до першого концерту, а нині вже втрьох виконують музичне розмаїття аргентинського танго. Ну, я дуже люблю композиторів-романтиків. Ліст, Шуман, Брамс, Чайковський, українські композитори дійсно. Ну і композитори 20-го століття, зокрема П'яццола. Це теж дуже цікаво, така дуже оригінальна музика, до речі, в дуже оригінальній обробці В'ячеслава Самофалова. Насолоджуватися світовою класикою у виконанні свого одногрупника з музичної консерваторії – задоволення подвійне, розповідає відома черкаська вокалістка Лідія Зайнчківська. Я щаслива, що вони знайшли хвилинку, приїхали до нас. Це дуже знаний музикант, особливо Самофалов В'ячеслав. До речі, я з ним, це мій однокурсник з консерваторії, але він баяніст, а я була бандуристка-вокалістка. І мені дуже приємно, що ми через кілька років, я навіть не знала, що він працює солістом філармонії. Я знала, що він відомий композитор, я знала, що він професор університету, але що він ще й концертуючий музикант, це для мене була повна новина. Вимоглива черкаська публіка зустріла виступ оваціями та довго не відпускала виконавців світової класики зі сцени. Вікторія Будавіцька, Ольга Котляр, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Козацький фарватер 2017 вшосте на базі Черкаського клубу юних моряків провели захід для юнацьких організацій військово-патріотичного спрямування. Приурочили його до свята Покрови Пресвятої Богородиці та Дня захисника України. Зібрались на вишкіл команда юних моряків, представники Федерації бойового гопака, юні туристи, молоді козаки зі Смілянської сотні імені Василя Бурки. Особливість козацького фарватеру – це його формат. Тут зустрічається, товаришує, обмінюється досвідом молодь, яка навчається у різних шкільних, позашкільних установах. Так гопаківці продемонстрували майстерність у використанні різних видів холодної зброї, а юні моряки – навички морської практики і знання будови корабля. Без імені і без господаря вже 8 років у Черкасах діє комунальний притулок для чотирилапих. Їх забрали з вулиці, дали тимчасове житло, невеличкі вольєри, а фактично ізолювали від міста, аби не муляли очі. Адже за ґратами тварини безхатьки чекають кращої долі дуже довго. Іноді їх звідти не забирають взагалі. У Міжнародний день захисту тварин наші кореспонденти провідали постояльців притулку. Затишним це місце аж ніяк не наречеш, особливо коли під ворітьми чужі. Луна йде краєм.
Утім, голова не болить, усміхається Алла Горбулінська. Жінка вже рік доглядає тут за 4 лапами. Зауважує, так її підопічні радіють гостям. Окрім неї, дбають про вимушених безхатюк ще 2 колег. Роботи чимало. Пшеничну, обріз люди привозять, якщо немає, купуємо її. І варимо таку кашу. Такою кашою годуємо собачку. В день на прогодівлю 4 лапих іде 4 таких казани. Жінка запевняє, тваринки у притулку не голодують. Їх раціон намагається урізноманітнити. Не лише варять каші, дають і сухі корми. Хоча частувати частіше змоги не мають, зізнається доглядачка. Сюди ми забираємо собачок тільки тих, які небезпечні людям. Тобто, якщо там якась обгавкує людей, там бігає за велосипедами, тоді ми забираємо і їх назад не вертаємо. А так, взагалі, якщо собачка десь живе на якійсь території, там біля магазину, біля будинку, і вона нікому не заважає, то ми їх стерилізуємо і випускаємо назад. І вони там собі живуть далі. Хтось народився на вулиці, когось виштурхали туди із тепла. Нині разом по 3-4 у замкненому просторі у невеличких вольєрах. У притулку сьогодні до 300 залишених на призволяще 4 лапих. Точного обліку ніхто не веде, адже чи не щодня з'являються нові постояльці. Багато тварин люди самі здають до притулку, є й загублені, яких ніхто не шукає. Значно рідше їх забирають звідси у добрі руки. Допомагають нам, і школи допомагають, і люди перераховують гроші, теж допомагають, і привозять, буває, люди. Просто з вулиці люди привозять нам. Але зараз дуже погано беруть собачок. В основному приїжджають, заберіть, то бабушка померла, заберіть, то дідушка помер, заберіть, то за границю їдемо працювати, заберіть. А беруть, мало, в тиждень одну собаку, а може і в 2 тижні одну собаку. Дуже хочеться, щоб їх побільше забирали з притулку, щоб вони тут не сиділи в нас довго. Але, на жаль. Станіслав Шемет, Томас Горозія, Черкаська служба новин. Дякую, що дивились. Далі Оленка Нечитайло, в неї лише про спорт. До побачення. Спортивні новини середи пропонуємо до вашої уваги. Добрий вечір. В Умані відбудеться масштабне шоу зі змішаних єдиноборств. 6 жовтня в місті пройде міжнародний турнір MMA Pro Ukraine 13. У рамках вечора влаштують 9 боїв за правилом змішаних єдиноборств і 1 поєдинок з бойового самбо. Головною подією турніру стане білих ковалків Максима Пашкова і представника Киргизстану Женебеку Уулу Каныбека. Також свої поєдинки проведуть і уманчанин Руслан Первак, Сергій Руснак, Константин Ясаков, Євгеній Шрамко, черкасець Павло Яцюк та смілянин Ростислав Коломієць. Окрім цього, завітають спортсмени з Румунії та Білорусі. У Черкасах відгримів Кубок України з морського багатоборства і веслування на ялах. Вже вдруге обласний центр перетворився на осередок цього виду спорту. Протягом кількох днів у Черкасах змагались більше 100 учасників з усієї України. Як демонстрували свої вміння спортсмени універсали, бачили і ми. 5 днів запеклої боротьби за складних погодних умов так відзмагались кращі багатоборці України. Цьогоріч за Кубок України боролись більше 100 спортсменів з низки регіонів – Івано-Франківська, Одеси, Херсона, Донецька та місцеві вихованці. Програма чемпіонату насичена, відразу 5 видів. Атлети визначали кращого у бігові на 800 метрів, плавання на 200 метрів, стрільбі з пневматичного пістолету, вітринних перегонах, а також веслуванні. Основні змагання – це Кубок України. Проводяться вдруге в нашому місті, і вдруге на Україні проводяться. До цього ми в цей час проводили міжнародні змагання в Криму. Ну, в зв'язку з анексією Криму ми вирішили проводити Кубок України. І будемо чекати, коли Крим повернеться до нас. На жаль, в цьому році трошки погода підвела. Ну, тим не менш, в цих змаганнях прийняли участь більше 100 учасників. Фаїна Кошова до цьогорічного Кубку України готувала ще з початку літа. Дівчина, не покладаючи сил, кожного дня відпрацьовувала усі види. Найбільше працювала над бігом, адже потрібно продемонструвати найкращий результат. Це спортсменці і вдалося, вона стала чемпіонкою Кубку України у своїй віковій категорії. Більше всього ставку ставила, звісно, на біг.
Но оно так и получилось, что бег лучше всего, как раз как я и хотела. Ну, плавание-то не очень проплыла, в принципе, как и все, потому что никто не плавал. Не было возможности тренироваться, то все там ухудшили секунд на 10. Іван Тараненко займається морським багатоборством 10 років. Він є неодноразовим призером чемпіонатів та нині має звання майстра спорту з цього виду спорту. До Кубку України ретельно готувався, адже має статус господаря. У підсумку спортсмен виборов срібну медаль Кубку України. Цього разу вдалося краще стрельнути, ніж попередні рази. Ну, але не було багато плавання. Ми взагалі не тренувалися, були басейни закриті, вода холодна в Дніпрі. Ну і проплили трохи гірше, ніж останній раз. Але все одно загалом чемпіонат до всього гарним. Попри складну підготовку до Кубку України, черкаські вихованці продемонстрували якісний результат. Наші спортсмени Черкащини доказали, що вони найкращі в морському багатоборстві, що ми перемагаємо тут як чоловічою, так і жіночими командами. І весь п'єдестал пошани, перше, друге, третє місце, як в жіночому, так і в чоловічому, будуть черкаські. Мені це дуже приємно. І результати, які показали спортсмени, не дивлячись на те, що басейн у нас не працював, дуже прилічні. На цьому змагальний сезон не завершується. Далі багатоборці готуються до чемпіонату України з акватлону, який пройде в Трускавці. Олена Нечитайло, Максим Шевченко, ЧСН Спорт. Чемпіонат Черкаської області з футболу виходить на фінішню пряму. Днями команди відіграли 18-й тур аматорської першості. У центральній грі туру зустрічались друга та третя команди чемпіонату – Драбівський Альтаїр та УТК Ятрань. Лідируючи протягом усього матчу, футболісти Альтаїра втратили перемогу. У компенсований арбітром час гравці УТК зрівняли рахунок і завершили матч у нічию 1-1. Забили гол в першому таймі. Дуже добре грали. В другому трошки підсіли, фізично не вистачило. У нас не було три гравці, які є основою нашої команди. І зато в нас не було замін таких, щоб усилити напад, усилити оборону. Може, із-за цього трошки не вистачило хлопців, але все одно молодці. У цьому ж турі чинний чемпіон області ЛНЗ Лебедин зіштовхнувся зі труднощами у матчі з «Спартаком». Футболісти ЛНЗ тривалий час не могли забити, але врешті завершили гру перемогою 0-1. Завдяки цьому результату Лебедин випереджає на 2 очки найближчого конкурента УТК. Третім іде Альтаїр. Соперник неплохо оборонялся, выстрелили в 2 линии, мы позиционно постоянно атаковали, но, к сожалению, не реализовали все те моменты, которые у нас были. Поэтому хотелось бы сделать такой комплимент команде «Спартак», они, в принципе, молодцы, и сделать комплимент ихнему тренеру, то, что он выстраивает, пускай у него молодые ребята, но, тем не менее, он выстраивает, они тактически грамотно играют. Уманчанин у десятці кращих веслувальників світу. Днями у Південно-Африканській Республіці прийшов чемпіонат світу з веслувального марафону. Участь у змаганнях взяв і уманський студент Валерій Рябов. Спортсмен змагався на дистанції 22,6 кілометри серед юніорів. У підсумку результат Валерія – 1 година 48 хвилин та 43 секунди. Сьомий результат на чемпіонаті. На цьому у нас все. Переможного вам вечора. Дякую, що з нами. До зустрічі у цій студії. Прогноз погоди на 5 жовтня. За прогнозом черкаських синоптиків, цього четверга по області температура повітря вночі 5-10 градусів, вдень 13-18 градусів тепла. У Черкасах вночі 6-8, вдень 15-17 градусів тепла. Мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер південно-західний 7-12. Пориви 15-20 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря істотно не зміниться. В атмосфері відбулася зміна синоптичної ситуації. Північно-східний процес, з яким пов'язані ранні заморозки на Черкащині, поступився місцем західному. Відтак у наш регіон поширюватиметься більш тепле та вологе повітря, дощів побільше. Надходження теплого повітря буде супроводжуватися посиленням вітру до 15-20 метрів за секунду. Особливо це буде відчутно 5 та 6 жовтня. Середньодобові температура повітря прогнозується дещо вище кліматичної норми у цей час.